Фінансове шахрайство. Приклад. Я це співвідношу з банківським. Від оригіналу не відрізнюєте. Шахраї створили фейковий сайт Приватбанку та обкрадають українців. Жертва шахраїв розповіла, що в неї вкрали всі гроші з картки через підроблений сайт Приватбанку в інтернеті. Цікава історія. Тобто це як приклад. Я думаю, що в інтернеті може дуже багато знайти інформації про те, як не стати жертвою шахраїв, якщо у вас є там банківські картки і так далі. Але я пройдусь по таким порадам, які, мені здається, вам допоможуть, ну, якісь елементарні речі, хоч зрозуміти, що робити, щоб дійсно не потрапити на гачок саме тих, які займаються з банками, фінансовим шахрайством. Отже, треба мати перевіреного представника банку, з яким вирішувати питання обслуговування. Тобто досить часто, я думаю, ви чули в інтернеті, коли комусь там дзвонять, кажуть, ваші там рахунки заблоковані, дайте там пін-коди. Ну, я думаю, що всі ми вже, скажімо, навчилися і розуміємо про те, що якщо вам дзвонять з банку і задають дуже багато різних незрозумілих питань, у вас все добре, то, скоріше всього, це шахраї. І мені, до речі, дзвонили, і моїм знайомим дзвонили. Тобто це така, ну, мені взагалі подобаються такі ситуації, бо ми дуже довго з ними ведемо бесіду, потім я питаю, куди мені під'їхати і так далі, відправляю їм якийсь адресу СБУ або ДБР або ще щось, і ну, не знаю, чи люди туди їдуть, але ситуація різна. От. І, ну, скажімо, якщо ви маєте перевірити, якщо ви вдруг сумніваєтесь, наприклад, в тому, що можливо банк дійсно щось зупинив, будь ласка, майте якогось перевіреного працівника в банку, якому можете зателефонувати і запитати, чи дійсно там є якісь проблеми. Не варто користуватися невідомими онлайн-платіжними системами. Тобто, ну, є. А це велика проблема, оскільки в інтернеті інколи ти платиш, не розумієш, через що платиш. І ви не забувайте, що коли ви вводите там ці всі свої коди і так далі, то може бути так сайт налаштований, що він просто копіює цю всю інформацію і відправляє, наприклад, іншій людині. І ця інша людина потім це користується. Добре, коли у вас, наприклад, є багато там різних факторних захистів, і смс-ку треба підтвердити, ще щось, а інколи буває, що люди цим нехтують і користуються цими платіжними системами, а потім думають, яким чином вони дізналися про мої там карточки і так далі. Більше того, скажу, що ці смски, які до вас приходять, наприклад, на телефон і так далі, то є системи, ну, скажімо, можна підключитися до вашого телефону і бачити так само, як і ви ці смски. Тому це не така велика проблема насправді. Не видавати довіреності сумнівним особам. Теж велика проблема, оскільки бувають якісь такі, знаєте, дуже невеликі якісь юридичні дії. Людина, наприклад, видає довіреність взагалі на все. Там на право представництва в судах там і так далі. А людині треба просто перейти з цієї довіреності, перереєструвати, наприклад, машину. Тобто ви повинні розуміти, що чим ширше ви даєте повноваження своїй довіреності, тим більше можуть бути проблем з цим, оскільки ну, є люди чесні, а є люди, які можуть цим потім скористатися і таким чином. Ну, тобто, якщо ви взагалі даєте комусь довіреність, особливо як раніше це називалося генерально і так далі, треба розуміти, що треба 100% довіряти цій людині, щоб вона потім не пішла на щось не оформила або ще якісь дії не вчинила. Оглядати банкомат перед використанням. До сих пір знаходять на деяких банкоматах там різні, ну, скажімо, такі засоби, які також, ну, така накладка йде на банкомат, яка фіксує інформацію з вашої карточки, потім дає шахраям доступ. Тобто, якщо ви бачите, що з банкоматом є якісь проблеми, там щось відвалюється і так далі, то краще тим банкоматом не користуватися, тому що є ризик того, що з ним вже попрацювало хтось і поставив там свої оці системи. Не направляти невідомим особам свої персональні дані та копії особистих документів. Теж дуже цікава історія, тому що є великі компанії, не можу вже називати їх, які мали нещодавно великі проблеми з цим, які видавали онлайн-кредити,
І по цим, як виявилося, онлайн-кредити брали шахраї по копіям, яким їм направлялось. Ну, наприклад, шахраї отримали доступ до копії якоїсь особи, і на підставі цих копій відправили в онлайн там кредитування і отримали кредит. А людина, наприклад, через там місяць-два дізналася, що виявляється, на ньому є якийсь кредит там в конторі, яку він перший раз бачить, і так далі. Тому питання от копій теж велика проблема, оскільки особливо завірених копій. Якщо ви пересилаєте комусь копії ваших паспортів, ідентифікаційного коду і так далі, і не знаєте, куди воно потім іде, то знайте, що є ризик того, що воно попаде таким шахраям, які, наприклад, можуть це все потім використати. Тому що, наприклад, у Монобанка там своя історія, у них там є якийсь захист і так далі. Є платіжні системи або кредитування, яке менш вибагливе до цих всіх речей. Там, знаєте, як пишуть там ну, в рекламі, там, відправте нам там копії, і за 5 хвилин отримайте там гроші. То тут ви повинні розуміти, що ну, шахраї користуються таким речами, можуть взяти там підробні, ну не підробні, а копії паспортів, отримувати на людей грошові кошти. Нікому не повідомляти дані своїх банківських карток. Ну, я думаю, це звичайно те, що вам рекомендують в банки. Це дійсно так, якщо даєте комусь там родичам, висилаєте це всю смс-кою, якщо там хтось за вами цим всім стежить, у вас там мільйони на рахунках, то не дивитесь потім, що це якимось чином потрапило там до шахраїв, вони там змогли щось вивести. Поставити ліміти на використання грошових коштів на карці. Це на випадок, якщо все ж таки сталася ситуація, коли ну, ви розумієте, що ви втратили карточку, скоріше всього, заволоділи шахраї. І якщо у вас стоїть ліміт, то скоріше всього там більше там, певної суми не зможуть зняти гроші або не зможуть розрахуватися. Це насправді інколи дійсно рятує. І отой ліміт він не дає шахраям. Ну, це, скажімо, ваша безпека, коли вже все погано, карточку забрали, ви там, ну, скажімо, доступ маєте, але ще не можете її заблокувати, наприклад, то ліміт це саме та річ, яка дуже допомагає в цих ситуаціях. Одразу блокувати картку у разі втрати. Тут треба розуміти, що якщо ви тільки розумієте, що нема карточки, одразу дзвоніть банк, блокуйте, тому що шахраї працюють дуже швидко, і може бути таке, що там за там, 10-15 хвилин після втрати карточки там вже грошових коштів не буде. Реагувати на спробу підібрати паролі до ваших особистих кабінетів. Теж цікава історія, коли вам приходить, наприклад, смс-ка десь там про те, що от ваш там аккаунт якийсь або особистий кабінет намагалися зламати і так далі. Приділяйте цьому увагу, не думайте, що це там, знаєте, хтось помилився. Ну, хіба це ви там 3 рази, 5 разів ввели пароль? Бо інколи буває, що це перший сигнал про те, що дійсно під вас копають, там, що, наприклад, вашу сторону дивляться, і, можливо, грошові кошти вони зможуть заволодіти. О, це питання по банкам. Ну, я думаю, що це такі, знаєте, загальні речі, які, ну, можливо, ви вже знаєте, але я просто хочу наголосити, оскільки з моєї практики я знаю, що це все працює. І повірте, чим більше таких от моментів вашого захисту, тим складніше шахраям заволодіти грошовим коштом.